Одещині Миколаївської загальноосвітньої школи номер 19 разом з вчителями долучилися до благодійної акції «До Миколая в Миколаїв». Зібрали кошти та придбали діткам учасників АТО солодкі подарунки. Заступник командира батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Миколаїв» Юрій Міцаренко – учасник АТО. Такій нагоді побути з дружиною та маленьким сином на святкуванні дуже радий. Ми живемо ради дітей, діти – це наше майбутнє, ми захищаємо нашу країну ради дітей, щоб вони жили в добрі, в мирі, все було добре на цій землі. Долучитися до благодійної акції, аби подарувати радість захисникам та їхнім родинам, запропонували самі школярі. Напередодні провели ярмарок. На виручені кошти від продажу парубок, малюнків та смаколиків придбали малечі вояків маленькі подарунки. В першу чергу від громадянської позиції, от їх розуміння, що є наша країна, єдина Україна, і залежить те, як будуть себе почувати наші хлопці, які знаходяться на Востокі. Така підтримка для військовослужбовців, особливо там, на Сході, та щирість маленьких патріотів дуже потрібна. Скажіть мені ріки, пропойте мені птиці, як взрослих всіх стран примирити, щоб братики наші, рождені завтра, не знали би ужас війни. Святковий концерт до Дня Святого Миколая підготували наймолодші учні. Серед почесних гостей, звичайно, військовослужбовці. Я Святой Николай. Я желаю всім діткам бути послушними і щоб вони були здоровими. Ведь Святой Николай приходить тільки к послушним діткам. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.